На території нашого регіону представники різних груп, не тільки різних представників різних регіонів України, але й представники різних національних груп. І тому і навіть у вишивках відчувається взаємовплив різних народів. І це видно на цих речах, які тут представлені. Присвячена періоду заселення краю, як це називається, це кінець 18-го, перша половина 19-го сторіччя. Саме в цей час на території нашого краю відбулося формування багатонаціонального населення. Сюди переселяли представників різних національних груп. В нашій експозиції українському населенню відведена велика вітрина. Тут у нас представлені речі, які належали українському населенню і Полтавської, і Чернігівської губерній. Особливе місце на виставці відвели вишитим рушникам. Рушники були дуже різні. Вони супроводжували людину від народження до її смерті. Під час народження дитини рушники використовували в обряді, пов'язаному з народженням дитини. Рушники використовували і під час поховання. Планують експонувати виставку протягом 2 місяців. Анастасія Шевченко, новини на Суспільному, Запоріжжя.